Наталія Кошева – лікарка-ендокринолог. Велику увагу приділяє хворим на діабет пацієнтам. Допомагає їм правильно займатися спортом без шкоди для здоров'я, складати меню харчування, консультує з будь-яких питань, пов'язаних з цією хворобою. Вільний час полюбляє проводити разом зі своєю сім'єю на дачі. Каже, що сенс свого життя вбачає у допомозі людям. Пані Наталія, добрий ранок. Добрий ранок. Як у вас настрій, як у вас справи? Дуже добрий настрій, позитивний. Розкажіть нашим глядачам та слухачам про якраз цей діабет-фест. Чи буде вперше він в Миколаєві, чи буде, наприклад, паралельно ще з іншими містами в Україні? Розказуйте все. Діабет-фест проводиться по всім містам України вже на протяжении нескольких лет. Он був в Києві, он був в Вінниці, он був в Харкові. В этом году девочки мені предложили організатори участвовать в этом фесті. Ну і тобто для Миколаєва цей фест буде вперше. Да. Я предложила, якщо я буду участвувати, то це тільки город Миколаїв однозначно, якщо я хочу, спікером буду. І лучшее місце в городі Миколаєві. У нас є, ресторан Старгород, дуже мені подобається їх клуб, місце історичне, да, наш їх клуб. Річка, щоб мост, слухати, да, сприймати інформацію, да, і дивитись, да, там, да, на захід сонця, наприклад, да, так? Да, да. А ми знаємо, що особливістю цього фесту є те, що він виключно для жінок та дівчат, так? До речі, нас дуже зацікавило, чому саме забули про хлопців, чи хлопці менше страждають від діабету, хоча думаю, що це не так. Ми не забуваємо наших ребятах. Якщо ви бачили, ми кожен рік проводимо футбольні матчі, да, для людей з діабетом. І в цей раз ми вирішили більше ділити увагу дівчатам, тому що матчі були і в 2016 році, і в прошлому році матчі були. Вот. А в цьому році, так как тема диабет, беременность для меня очень актуальна, я веду женщин с диабетом на протяжении уже 11 лет, и мне эта тема очень нравится, поэтому я решила вот именно в этой тематике и привести пример наших девчонок николаевских для всей Украины, и поэтому именно с этой тематикой был диабет-фест, впервые женщина и диабет на Украине. А какие питания вы будете розглядати? Прежде всего, там будет несколько... Перше, я так зрозуміла, що діабет та вагітність, так? Це, да, буде перше. Так, це моя тема, діабет і беременность. Кроме того, там буде тема нарушення менструального циклу, ранній клімакс, то, що іменно касається женщин з сахарним діабетом. Дієта при сахарном діабеті, як при беременности, так вообще при діабеті дієтолог буде виступати. Нові методи лечения при сахарном діабеті также будет. Помимо этого, спасибо всем, кто участвует Николаевским визажисты, салоном спасибо, визажист будет, будет косметолог, профессиональный маникюр должен быть на фесте. Дресс-код обязательно, платье. Ви будете розповідати і про проблеми також, тобто проблеми діабету, чи він від народження у людей. Тому що я не просто так насправді запитую, тому що ось в мене одна знайома каже, ось у моєї мами діабет, тому що вона їла багато цукерок. Але я думаю, що насправді це міф. Ну, не тільки від цукерок може бути діабет. Дуже багато чинників сприяє цьому. Правильно. Прежде всего, наслідственний фактор. Ну, сладості – це, звісно, все. Якщо другий тип сахарного діабету, чоловік повний, не займається собою, зараз же у нас модно, да, ПП і ЗОЖ. Що це таке? Активний образ життя, дієта. Тобто люди повинні... Всі на спорті. Вот, поэтому она в чем-то может и права. Если мама не соблюдала диету, или если мама 130 килограмм, то она сама себе спровоцировала второй тип сахарного диабета. А ген у матери, допустим, был уже, да, в роду сахарный диабет. Ну, сладости служили спусковым механизмом. Це один з чинників. Да, які ще, да, чинники сприяють розвитку діабету? Давайте розкажемо нашим глядачам, слухачам, для того, щоб вони розуміли, де що краще утриматись, наприклад. Від чого, так? І чи є якісь такі ось перші дзвіночки, які можуть сигналізувати про те, що людині слід задуматися? Прежде всего, то, что я сказала, это образ жизни. Да? Если человек полный, мужчина или это женщина, уже он склонен к сахарному диабету, гипертонии. Когда приходит молодой
девушка молодая или парень, мы прежде всего говорим, нужно похудеть, потому что вы склонны к сахарному диабету. Наследственный фактор, то, что я сказала, да, курение, малоподвижный образ жизни, это такие яркие основные примеры. Мало того, если существует два типа, да, от которых все мы знаем, первый – это инсулинзависимый, и второй – инсулиннезависимый. Вот этот второй тип инсулиннезависимый, то, что подруга говорила, да, который проявляется бессимптомно, то есть, допустим, полная женщина может не жаловаться, и у нее, вот я описываю так ярко, внутри вот червячок. Вроде бы все красиво, да, полненькое, красивенько, но внутри червячок, который не сидит без жалоб, а там, оказывается, у нее сахарный диабет. И чаще всего второй тип сахарного диабета проявляется, допустим, рана какая-то незаживающая, да, или пародонтоз, или нарушение менструального цикла, или, то есть, или нарушение зрения, то есть уже появляются осложнения, это маніфест сахарного діабету второго типу. Як часто потрібно перевірятися, щоб контролювати цю ситуацію з діабетом? Якщо у вас є в роду люди з сахарним діабетом, папа, мама, бабушка, прежде всего, слідить за весом, ну і раз в году, як всім, диспансеризація раніше, просто для себе общей крові, сахара ви повинні здавати. А наскільки взагалі ось небезпечною є ця хвороба, які наслідки є? Самое страшное, правильно вы сказали, осложнение. Вроде бы, да, вот у нас, мне не нравится, вот диабет, диабет. Ну и что, что с диабетом, да? Самое страшное осложнение – это нарушение со стороны вот глаз, да, люди слепнут. Нарушение зрения, проблемы с почками, то есть почки могут полностью отказать. Это заканчивается чем? Гемодиализом. Раны, то есть ампутации. Вот это страшно при сахарном диабете. Инвалидизация может идти. Может, да, при сахарном диабете. Почему так возникает, если человек не следит за собой, то есть он не придерживается диеты, не контролирует сахар, плевал на себя, это чревато всегда последствиями. Але ж насправді буває так, що людина і слідкує за собою, начебто їсть тільки здорову їжу. Ну, це більше від генів залежить. Так? А наслідственний фактор, ви говорите? Ну, да, буває. Перший тип, от ні з того, ні з сього, аутоімунний, да? Тобто ні з того, ні з сього, чому-то перестали бета-клеточки наші поджелудочні виробляти інсулін, і от у цієї дівчинки чи дитини сахарний діабет. Це перший тип, о ньому ви говорите, да? А чи є у вас інформація, як багато у нас, ну, в принципі, жінок, так, у нас тема, ну, і, можливо, чоловіків, страждають на діабет? В Україні? В Миколаєві. А в Миколаєві або області, так? Ну, якщо ви володієте. В Миколаєві 1600 інсулінзависимих. Второй тип, самый вот интересный вопрос задали, второй тип по статистике ВОЗ 50-40% не диагностированных во всем мире. То есть они тихонечко ходят и не знают, что у них сахарный диабет. То есть у нас статистика идет, реестр есть по инсулинзависимым, да, мы видим, а те, которые со вторым типом, очень часто не обследуем. Тим более, тобто сейчас... людина може навіть взагалі не здогадуватися, да, про те, що в неї є діабет. Так, да, да, да. Тим более... просто не перевіряє себе, ось як ми зазначили вже раз на рік, не контролює ситуацію зі своїм здоров'ям, і потім має. Тим більше зараз, да, всі там, от реформа, це плохо, я не хочу нікуди ходити. Ну, це ж чревато для кого? Для самого чоловіка. Тобто, якщо ти не обслідуєшся, якщо не ходиш взагалі в лікарню, то я завжди говорю, тоді привезуть, якщо ви не ходите, ніяк не звертаєте на себе увагу. Вот. А як можна, чи можна ось, якщо помітили так, ось ці перші дзвіночки, про які ми говорили, там проблеми з зором можуть бути, так, менструальний цикл і тому подібне. Чи можна виправити ситуацію лише однією дієтою? Чи все ж таки потрібні вже якісь препарати при цьому? Лічення сахарного діабету, так? Так, так. На перших стадіях, так? Ну, хоча б трошки знизити цей рівень цукру. Смотрите, опять же, тут ми розділяємо два типи основних. Перший – це, який і на інсуліні, і навіть діти, вони всі на інсуліні. Потому что для матери, конечно, шок, если ребенок с сахарным диабетом, прежде они обзванивают всех эндокринологов, как это так, посадили, фраза, посадили на инсулин, всегда убивает. Это у данного ребенка или молодого человека, или девочки, просто нет инсулина своего, и он не выживет ни на какой там строжайшей диете, ни на таблетках, ни на иглах, ни на, по бабкам не нужно их водить, только инсулинотерапия. До речи, инсулина выстачает в Миколаеве? Были проблемы с бюджетом, сейчас вроде бы все образовалось, потому что вы слышали, да, по Украине, не только в Николаеве, Харьков, Николаев. Мы будем думать, что Николаевская область справится
з от цією проблемою. Дійсно, сподіваюся на це, і ще пропоную вам нагадати. Второй тип, а второй тип тогда уже, второй тип на диете, если диета не помогает, они переходят на таблетки, на одну таблетку или комбинацию двух-трех препаратов. Если уже, конечно, таблетки не помогают, тогда мы переходим на инсулинотерапию. Пропоную нагадати, коли відбудеться діабет-фест і у котрій. 6 октября в 11 часов, в 11 утра в Старгороді, з 11 до 17. І чи буде цей захід цікавий для людей, які не хворіють на діабет? Я думаю, це більше для... Все ж таки, так? Для... Да, і для врачей. Мы приглашаем семейных врачей, терапевтов, тех, у кого гинекологов, кому может на прием прийти женщина с сахарным диабетом. Дякуємо за цю інформацію.